Депутатів подала ініціативу у вигляді законопроекту, щоб ухвалити такий закон, який на час воєнного стану в Україні забороняє трансляцію музики російського походження в українському телерадіоефірі, в публічних місцях і всюди, де це може бути почуто багатьма людьми. Зараз з нами на зв'язку Ігор Кондратюк, телевізійний ведучий, продюсер і шоумен, який взагалі тривалий час уже займається тим, щоб забанити російськомовну і російську музику на території України. Ігоре, вітаю. Привіт, Вадим. Чи не здається тобі, що хороший законопроект, але запізнілий? Здається. Як мінімум, запізнілий з того моменту, коли я створив петицію, яку підписали досить легко за тиждень, здається, 25 тисяч підписників до президента Зеленського з проханням заборонити в'їзд акторів будь-яких співаючих, танцюючих, граючих в кіно та на телебаченні ведучих в Україну, тому що вони є представниками країни-агресора. Відповідно, заборонити російське все в Україні треба було з березня 2014 року. Це запізніла історія однозначно. І я радий, що вона хоч якось зараз буде розглядатися, але я не зрозумів, вибач, уточнив. Зараз законопроект про заборону звучання російського музичного контенту на період війни чи так, взагалі? Це норма, це законопроект, він ще не ухвалений. В нормах там прописано, що ця заборона діє на час воєнного стану, на час війни, але є ремарка, що і до звільнення всіх окупованих територій. Тоді я за це. А коли звільняться всі окуповані території, в тому числі Крим, і Україна поверне собі контроль над східними кордонами Луганщини і Донецької області, тоді так, тоді треба буде повернутися до розгляду і правок, і може зробити виключення, як на мене, для тих російських артистів, співаків, співачок, які відкрито підтримали Україну, причому ще з 2014 року. Не тих, які зараз там каються, відмовляються від своїх звань народних артистів Росії, вже очевидно побачивши, що відбулося, ну, в тому числі в Бучі, да? Геноцидні абсолютно явища, яке ніяк інакше не можна назвати, просто винищення мирного населення. То вже занадто дуже мало місків цих артистів, які зараз там всякі Нагієви, Ярмольники. Ні, я тільки за те, щоб, може, після звільнення усіх територій від російських окупантів звучала музика там за Макаревича, хто там ще нас відкрито підтримав. Я навіть, до речі, не скажу тобі, тому що в моєму білому списку я завжди цитую там буквально 5 чоловік і не більше. Серед них є актори театру і кіно. Я давно не цікавився російською музикою, не можу поіменно сказати, хто нас підтримує звідти так, крім Макаревича, до речі, теж так не згадаю. Але дивися, є два табори. Один умовно ліберальний, який каже, заборонимо всю російську музику, а потім подивимося, що з нею робити після остаточної перемоги і звільнення наших територій. А другий радикальний табір, який каже, треба не просто російську музику, а всю російськомовну музику заборонити. Ти до якого табору належиш? Ні, я за заборону музики з Росії. Однозначно, я не можу заборонити українським співакам співати російську музику, хоча скажу цим співакам, якщо вони мене зараз чують, вони мені байдуже. Мене більше цікавить і чіпляє україномовна музика, може, тому що я українець. Вибачте, це банально звучить. По народженню, по вихованню, по школі і так далі. Ні, я за повну заборону звучання музики артистів з російським паспортом. Навіть якщо у них цих паспортів два, один російський, а інший там ізраїльський, наприклад, як у Макса Леонідова. Ну таке, все, що з країни-окупанта, не може звучати табу. Я думаю, це зрозуміють всі. Все, навіть що з країни... ліберали, які не можуть існувати без Пушкіна і Достоєвського. Все, що з країни окупанта, йде слідом за російським військовим кораблем. Дякую, так, Ігоре. Так. Ігор Кондратюк, телевізійний ведучий і продюсер, був в ефірі, а ми продовжимо.